9 листопада в загальноосвітній школі номер 2 стартував тиждень української мови та писемності. І одним із тематичних заходів стало написання диктанту учнями та військовими. У 8-му Б-класі проходить диктант єдності. Ми запросили до нашого класу військових, і разом з дітьми вони напишуть диктант. Сьогодні ми будемо вшановувати рідне слово, будемо вшановувати рідну мову. І ще один раз перевіримо нашу грамотність, перевіримо, як ми можемо володіти українською мовою, українським словом. Як говорить полковник Сергій Люшко, вони дуже подружилися з учнями другої школи. І щойно дізналися про такий захід, із задоволенням погодилися взяти у ньому участь та пригадати свої шкільні роки. Скажу чесно, прямо відкрито, шпаргалками в школі я не пользовался. Чому? Тому що на них мені навіть не було часу, коли їх писати. Тому я вчився добре, і мені якби ці шпаргалки були не нужні. Тому що, ну, скажімо так, основа будь-якої, виходить, наприклад, ну, процесс обучения является, как методический материал был тебе преподнесен и как ты внимательно его прослушал и запомнил. Чем внимательно ты хорошо, плодотворно отработал на уроке, где идет методический материал, тогда все остальное уже само собой прилагается, больше ничего не надо. Цікаво те, що самі школярі залишилися задоволені спільним уроком з військовими та впевнені, що диктант написали добре. Я думаю, я написала на 8-9 балів і мені понравилось писати диктант з воєнними. Я считаю, что я написал на 8-9 баллов примерно. И мне понравилось писать с военными, это как новое ощущение. В первый раз это было очень интересно. Я рассчитываю на хорошую позитивную оценку в районе от 10 до 11 баллов. Мне понравилось писать с военными, это было очень интересно и необычно. Я думаю, что я написала на оценку от 10 баллов, так как мне понравилось писать с военными. Это было очень познавательно для меня, и я хочу повторить этот опыт. Після написання диктанту солдати провідали учнів спеціалізованого класу «Інтелект», де третьокласники охоче продемонстрували свої глибокі знання. А після уроків військові разом із старшокласниками висадили кілька фруктових дерев у шкільному саду.